Друзі, привіт! Ви лише подивіться, яке класне, красиве плаття для дівчинки від бренду Dambo House. Дуже приємний, легкий матеріал, плаття повітряне, розширене, тому класно підходить для спекотних літніх днів. 100% бавовна, з ось такими об'ємними елементами. Маємо дуже стильний V-подібний виріз і ось такі рюші. Дуже стильно за рахунок цього виглядає плаття, такий нестандартний, цікавий крій. Ззаду для зручності при одяганні ось таки є малесенький гузичок. Дуже крутезне платтячко на кожен день, спеку, дуже класний варіант. Можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua.